Сьогодні у програмі «Факт». Опалювальний сезон наближається. Скільки чернігівці заборгували місту за комунальні послуги? Нові парти для нової української школи. Як готується до навчального року школа номер 34? Крок до тварин. Чого досяг за рік роботи ветеринарно-стерилізаційний центр? Змагання з біатлону влітку. Хто представляє Чернігів? Тільки комунальним ЖЕКам чернігівці заборгували 16 мільйонів гривень за надані послуги. 5 серпня на ранковій нараді в муніципалітеті керівники доповідали про динаміку погашення заборгованості. На 1.01 – 2 мільйони 907 700, на 1.08 – 4 мільйони 592 543. Недоплата за 7 місяців – 1 мільйон 644. В лютому та березні була динаміка зростання 28%, це за рахунок монетизації. Найгірша динаміка погашення боргів у КП «Новозаводське» – 52%. У ЖЕКа номер 13 і комунального підприємства «Деснянське» ці показники кращі – 22 і 20% відповідно. От у нас 13-й ЖЕК і «Деснянське» – найкраща ситуація. І це, до речі, це важлива також ділянка роботи як для керівника, для будь-якого контроль. Фінансово. Найбільше скорочення абонентських боргів у ТЕЦ – з 60 мільйонів у січні до 48 мільйонів на 1 серпня. До початку опалювального сезону залишилося 2 місяці, тож роботу з боржниками потрібно підсилити, наголошує міський голова. З НАК «Нафтогаз» жартів нема ніяких. Вони виставляють, там, що потрібно 114 мільйонів погасити. В бюджеті міста нема цих коштів. При непогашенні заборгованості ми будемо просити, падати на коліна. Все буде залежати від того, дадуть нам ліміти чи ні. Жартів тут нема. За нашими плечима, як мінімум, там 200-230 тисяч населення, окрім там, 20-30 тисяч неплатників. Міський голова дав доручення керівникам підприємств, котрі ведуть аварійні і поточні ремонти в місті, порушуючи дорожнє покриття, дотримуватися термінів його оновлення згідно з адресною програмою. Роботи мають бути закінчені до зими, але це не стосується робіт, розрахованих на 2 роки. А це найбільші об'єкти, такі як реконструкція на вулицях Ремісничий, Кирпоноса, Героїв Чорнобиля. Там, де стосується 2-річних робіт, а це ті роботи, які з значною територією порушення дорожнього покриття і з там, заміною комунікацій. Грунти, навіть як ми там дуже сумлінно виконуємо всі технології, просипаємо пісок, там, проливаємо водою, максимально якісно робимо трамбовку, ми не можемо її зробити так, як це робить дощ і рік часу. Де нема бетонного, шаробетонного покриття, це на 2 роки. Чітко треба пояснити, де у нас буде дорожнє покриття, нижній шар, де у нас буде тротуар, як він буде влаштований і кінцевий термін влаштування. Поки чернігівські школярі насолоджуються останнім місяцем літа, їхні навчальні заклади активно готуються до повернення своїх вихованців. Наприклад, у школі номер 34, що на Шерстянці, збудували новий спортивний майданчик. Його важливість важко переоцінити, адже попередні 25 років на його місці був котлован недобудованого басейну, а діти займалися спортом на стадіоні. Стадіон 34-ї школи розміщений доволі далеко звідси, перед 4-ю поліклінікою. Для того, щоб дітям попасти на стадіон, їм треба перейти було 2 дороги. Поки ці дороги, як і всі дороги на Шерстянці, були не відремонтовані, ну, не було великої біди. Через ями потихеньку перебиралися машини, діти переходили дороги, і все було гаразд. Але дороги відремонтували. На дорогах можна розігнатися, тому перехід дітей через 2 дороги – це проблема.
Всередині закладу робота теж не стоїть на місці. В першу чергу тут підготували початкові класи для нової української школи. Для першачків, яких буде 3 класи, завезли одиночні парти і дидактичний матеріал – від конструкторів до інструментів для креслення. Вчителі, що навчатимуть дітей за реформованою методикою, розповідають, що все це допомагає розвинути в школярах навички командної взаємодії. Наприклад, парти можна групувати по 3, 4 чи 5, а конструктор сприяє креативності. Мені сподобалось те, що діти, закінчуючи перший клас, вони могли вільно спілкуватися, вільно задавати запитання, вони проявляли свою творчість. Головне, проводячи ранкові зустрічі, вони за цілий рік навчилися допомагати один одному, ділитися своїми враженнями, показувати свій настрій і підтримувати. Діти один одного підтримували, який настрій. Євгенія Ляшенко менше ніж через місяць поведе у світ знань свій перший клас. Вона пройшла всі необхідні курси і отримала атестат нової української школи. Трохи хвилюється, але впевнена у своїх силах, адже має досвід роботи в дитячому садочку. На даний момент зараз, хоча я знаходжуся і в відпустці, але я все рівно продовжую займатися самоосвітою, інтернет-ресурси, інтернет. Все в доступі, де щось цікаве побачила, вичитала, все собі занотовую. Отримані знання, уміння і навички нові я планую застосовувати на практиці уже безпосередньо при роботі з дітками і вже з нетерпінням чекаю на маленьких першачків у стінах нашого навчального закладу, щоб поділитися з ними тими знаннями, які я отримала. Освітяни зазначають, що підготовка до нового навчального року велася в умовах зменшеного фінансування, тому коштів вистачило не на весь дидактичний матеріал. Порівняно з минулим роком місто Чернігів отримало на 3 мільйони гривень менше державної субвенції, то, звісно, коштів значно менше і можливостей менше, тому було зроблено і акцент, проаналізовано, що найчастіше використовується з дидактичного обладнання, найефективніше використовується педагогами, було відібрано якраз проведено закупівлю. Директор школи Олександр Носач зауважив також, що існує кадровий дефіцит серед вчителів, а молоді спеціалісти кар'єру педагога взагалі не обирають. Ревізію всього світлового господарства міста мають завершити до прийняття бюджету. Таке завдання поставив міський голова Владислав Атрошенко перед керівником комунального підприємства «Міськсвітло». Давайте будемо намагатися до кінця вересня зробити повну інвентаризацію міського світлового господарства. Світлове господарство Чернігова – це майже 600 кілометрів мереж зовнішнього освітлення, більше 16,5 тисяч вуличних ліхтарів. За словами В'ячеслава Николенка, більш точну інформацію матимуть після інвентаризації, яку проводить Чернігівський технологічний університет. На даний час проводиться інвентаризація всіх ліній зовнішнього освітлення в місті. З подальшим розробленням геоінформаційної системи мереж, в ній буде міститься вся інформація по кожному пункту включення протяжності ліній типу світильників. «Міськсвітло» поступово оновлює та модернізує інфраструктуру, яка знаходиться в нього на балансі. Цього року підприємство проводить капітальний ремонт зовнішнього освітлення по вулицях Шевченка, П'ятницька, Софії Русової та Котляревського. Багато вулиць міста потребують капітальних вкладень, а саме – будівництво додаткового освітлення, заміна старих світильників СПО та ДРЛ, заміна повітряних та кабельних ліній, ремонт пунктів включення. Приблизна сума десь 270 мільйонів. Оновлюються світлофорні об'єкти. Цьогоріч капітально відремонтували 2, ще 4 готуються до ремонту. Новий світлофор встановлять і на вулиці Ремісничій. Його вартість – 868 тисяч гривень. На даний час по проспекту Перемоги на відрізках від перехрестя Гончої до Ремісничої діє зелена хвиля. Швидкість на по місту не повинна перевищувати більше, ніж 50 кілометрів, тоді хвиля буде працювати. Протягом року комунальне підприємство «Міськсвітло» виготовило та встановило майже 1000 дорожніх знаків. Наразі в місті проводиться їхня повна інвентаризація.
11 снарядів різних калібрів часів Другої світової війни знищили у понеділок піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення. Боєприпаси знайшов поблизу села Лихолітки Козелецького району тамтешній сільський голова. Рятувальники ДСНС наголошують, якщо ви натрапили на підозрілий предмет, треба терміново телефонувати за номерами 101 або 102, повідомляє обласне управління ДСНС. Незаконний промисел браконьєрів вилучили прикордонники. Поблизу села Загадка в 200 метрах від державного кордону затримали двох чоловіків, що мали при собі незареєстровані мисливські рушниці без номерів. Також у міжнародному автомобільному пункті пропуску Нові Яриловичі під час огляду легкового автомобіля Nissan виявлено 16 набоїв до нарізної зброї калібру 5,6 мм. В діях трьох затриманих вбачаються ознаки адміністративного та кримінального правопорушень, про що повідомлено правоохоронні органи України, інформує Чернігівський прикордонний загін. У Чернігові на Олімпійській базі підготовки з лижного спорту триває чемпіонат України з літнього біатлону серед юніорів, в якому беруть участь 39 юнаків та 36 дівчат, розповідає головний суддя змагань Микола Лазоренко. Сьогодні другий день змагань, гонка переслідування у юніорів. Зараз вона триває 12,5 кілометрів з чотирма вогневими рубежами. Після закінчення змагань юніорів будуть стартувати юніорки на дистанцію 10 кілометрів з чотирма вогневими рубежами. За умовами змагань сьогодні першими стартують ті, хто учора посів перші місця. Серед лідерів і чернігівський спортсмен Владислав Романчич, який учора увійшов у трійку призерів. Каже, що більше подобається зимові змагання на лижах. У нас сезон все-таки зимою, тож ми так базову роботу зараз виконуємо, і ці змагання були для нас більш так, як тренування. Але своїм виступом зараз більш-менш доволен, можна так сказати, на 100%. Юнак мріє взяти участь в Олімпіаді з даного виду спорту. Але про це він не думає поки, а лише старанно і поступово досягає нових вершин. Каже, що найскладнішим у біатлоні є стрільба. Це залежить від психологічного і емоційного стану. Потрібно мати стальні нерви. Найкращий результат цього дня показав спортсмен з Тернопільщини Руслан Бригадир. На другому місці вчорашній переможець – харків'янин Олександр Пономаренко. Владислав Романчич посів четверту сходинку. Наступна черга – дівчат. Вони тренуються і готуються до старту. Серед них і чернігівка Валерія Дмитренко. Каже, що їй теж до вподоби зимові змагання. Ці змагання на даний момент відборочні на чемпіонат світу літній. И вот я к ним готовилась. Первая гонка у меня как и получилось, и нет в плане стрельбы, но результат был третье место. Я как бы довольна. Сегодня будет гонка преследования, тоже как бы одна из отборочных гонок. Как бы перспективы, конечно, у меня поехать на чемпионат мира и там тоже хороший результат показать. Ну вот, и я, конечно, я всегда рада бегать, потому что, как говорит тренер, что мы должны выходить на старт как на праздник. Наступний чемпіонат України з біатлону серед юніорів в Чернігові буде проводитись уже з 25 по 31 серпня. За словами Миколи Лазоренка, з 21 вересня розпочнуться змагання такого ж рівня і для дорослих. Завжди ці змагання ми проводимо на високому організаційному та методичному рівні, тож очікуємо, що ці змагання будуть проводитися цікаво, змістовно, і я запрошую якомога більше вболівальників на наші змагання. Чемпіонат України з біатлону у Чернігові триватиме до 8 серпня. Вчені вже давно пророкують, що технологічний процес стане причиною зникнення багатьох професій – від касира до програміста. Доказом цієї теорії може слугувати один з нічних клубів Праги. Там відвідувачів обслуговують роботи. Детальніше про це дивіться у рубриці «Факт. Міжнародні новини». Відвідувачі одного з великих нічних клубів у Празі можуть уже не штовхатися в чергах за коктейлями. 2 роки тому 5-поверховий музичний клуб придбав робота-діджея, а тепер там з'явився роботизований бармен. Ідея виникла в менеджера закладу, коли той був у Лас-Вегасі. Після поїздки знадобилося 1,5 року, щоб реалізувати роботизований проект, який ви бачите зараз. Замовлення роблять на планшетах перед барною стійкою.
Поки меню містить 16 коктейлів. Однак його збираються розширити до 50. Цей робот може готувати і складніші коктейлі, наприклад, мохіто. Він може різати лайми, додавати цукор, подрібнювати лід і змішувати все в коктейль. За годину робот виконує до 80 замовлень. Дуже подобається, ніколи такого не бачив, я вражений. Спочатку взагалі не зрозумів, що це. На смак супер. Дуже цікаво спостерігати за процесом приготування. Смачно, мені подобається. Відвідувачам також не варто тепер хвилюватися, що їм налють менше інгредієнтів. Робота запрограмовано дотримуватися максимально точних пропорцій. П'ятого серпня у Чернігові тільки комунальним ЖЕКам чернігівці заборгували 16 мільйонів гривень за надані послуги. 5 серпня на ранковій нараді в мерії керівники доповідали про динаміку погашення заборгованості. От у нас 13-й ЖЕК і Деснянське, найкраща ситуація. І це, до речі, це важлива також ділянка роботи, як для керівника, для будь-якого контроль фінансового. Чернігівські школи готуються до нового навчального року. У 34-й збудували новий спортивний майданчик, а також завезли устаткування для навчання початкових класів. Порівняно з минулим роком місто Чернігів отримало на 3 мільйони гривень менше державної субвенції, то, звісно, коштів значно менше і можливостей менше. У Чернігові до початку бюджетного року проведуть повну інвентаризацію всього світлового господарства міста. На даний час проводиться інвентаризація всіх ліній зовнішнього освітлення в місті. З подальшого розроблення геоінформаційної системи мереж, в ній буде міститься вся інформація по кожному пункту включення протяжності ліній типу світильників. У Чернігові на Олімпійській базі підготовки з лижного спорту триває чемпіонат України з літнього біатлону серед юніорів. Ці соревнования на даний момент відборочні на чемпіонат міра літній. И вот я к ним готовилась. Первая гонка у меня как и получилось, и нет в плане стрельбы, но результат был третье место. Я как бы довольна.